Вода зі стелі, зі стін, нестерпний сморід, цвілі та постійний страх опинитися серед завалин. Жителі п'ятиповерхівки по вулиці Одеська, що у Мукачеві, скаржаться, щодня змушені з острахом виходити з будинку, адже дах на ньому настільки аварійний, що будь-якої миті може просто обвалитися. Воно все валиться, там все людям. Минулий раз обвалилося. Ну, добре, що там не було дітей, не було людей. Не дай Бог, когось би вбило. Розумієте? Жалуємося, знімаємо, говоримо. Реакції зовсім ніякої. І нам кажуть, можете жалітися куди хочете, ми нічого робити не будемо. Люди розповідають, руками оббивають пороги різних інстанцій, проте їхні благання просто ігнорують. У той час покрівля ще більше руйнується. Я сама особисто на четвереньках повзала по 40 літрів води, виливала за один дощ. Я клала кастрюлі, банки, все, що у мене було, і сама повзала, я вночі повзала, вибачте, в ночній сорочці, і зливала воду. Найкритичніше, коли спадає злива, тому що вона змиває повністю не лише штукатурку, а й кирпичі мені на вікно, мені на підвіконня, мені на кондиціонер, на мою дитину вниз і на мою машину. Минулого разу я позбирала з підвіконня отакі от брили, каміння, які повністю летять мені у вікно. Ми зверталися і писали заяву до начальника. Я була і в майстрів, я була і в секретаря. Заяви всі зафіксовані, реакції ніякої. Пані Ольга додає, що разу під час негоди вітер відриває цілі шматки даху, після чого дощ заливає квартири. Скільки разів не викликали аварійну бригаду, все марно. Кожного разу покрівлю доводиться ремонтувати самостійно. От щоб не чекати, ми то робили за свої кошти. Так що, бачите, оце щось робить у нас, от, бачите, все валить. Ну, діти, отут діти бігають, гуляють. Не дай Бог, комусь упаде на голову, хто за то буде відповідати? Ну, хто? Ніхто ніякої відповідальності, вибачте, не несе. Для чого нам той жак, я взагалі не знаю, чесно кажучи. За словами пані Ольги, у будинку знаходяться 45 квартир. Всі його мешканці сумлінно сплачують рахунки. В середньому від 200 до 400 гривень на місяць. При цьому ремонтувати аварійний дах, розвалені стіни, прибирати у під'їздах та територію навколо будинку змушені власними силами та коштами. Кожна квартира, котра тут є, кожна квартира робила за свої кошти. Вони нічого не роблять. Гроші вони збирають. Немалі, абсолютно. Ну, немалі гроші з кожної квартири. Дивіться, двері ніколи нам ніхто не зробив, лампочки ніхто ніколи не поміняв, під'їзди ніхто ніколи в нас ніякі ремонти не робилися. За свій рахунок зробили повністю кришу, і матеріали, і майстри. За свій рахунок зробили повністю центральний стояк води. За свій рахунок зробила повністю електрику. Внизу у нас проводка висіла, діти бігають в аварійному стані. Люди у розпачі кажуть, вже нема ні сил терпіти, ні віри на щось сподіватися. Жити у таких умовах просто неможливо, але й податися нема куди. Залишається просто чекати. Та чи ремонту покрівлі, чи як наслідок її обвалу, покаже час.